Першим відео з нами ділиться 47-ма окрема механізована бригада. Мова буде про Авдіївський напрямок. Отже, робота роти ударних безпілотників 47-ї окремої механізованої бригади. Ластівка з термобаричним, треба сказати, зарядом внесла свої корективи в плани одразу 5 окупантів, які заховались в зруйнованій будівлі. Все відбувалось біля села Степове. Термобаричний заряд спричиняє, нагадаю, потужний вибух, який має температуру до 1000 градусів за Цельсієм. Ну і зрештою можете включити фантазію і здогадатись, що було з окупантами. Тепер переносимось на Херсонщину, тут на лівий берег. Тут під час ведення розвідки оператори сил спецоперацій виявили російський ТОС-1А «Солнцепьок». З вогнеметної системи супротивник не раз завдавав ударів по позиціях сил оборони в районі Кринок. На лівому березі, нагадаю, Кринки, власне, оператори ССО спільно з військовослужбовцями 140-го окремого розвідувального батальйону морської піхоти та Служби безпеки України завдали вогневого враження по ворожій цілі. І цей «Солнцепьок», я би сказав, спопілили. До речі, про «Солнцепьоки» і їхню модернізацію, як їх допилюють станом на зараз окупанти, ми ще поговоримо в нашій рубриці «Воєнтех», де і, власне, на карті бойових дій також їх будемо згадувати. Тим часом перейдемо до третього відео. Воно буде про зимові пригоди окупантів. Закінчилися вони чудовим феєрверком у виконанні 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Тут ми бачимо чудову роботу джавелінів. Перший і другий раз справа. Так, як бачите, техніка вже підбита. І, наскільки я пам'ятаю, все це відбувалось на Куп'янському напрямку. Ви бачите, як чудово не тільки палає техніка і розлітається десант, який на цих БМП був. До четвертого відео тут в нас рота ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Саме вони спільно з аеророзвідкою 80-ї окремої десантної штурмової бригади знищили самохідну артилерійську установку «Тюльпан». І все це відбувалося на не менш гарячому Бахмутському напрямку. Самоходку ліквідували за допомогою, як ви розумієте, FPV-дрону, тобто це дрон, який ось показує все, як відбувається від першої особи. Ось такий яскравий і вибухова кінцівка, закінчення рубрики «Лента за лентою».